Привіт, друзі! У нас ще один цікавий лот з Віоліті. Це колекційний набір. Ось я вам зараз покажу. Набір купона карбованців. Ось ми бачимо, як він показаний в книзі Максима Загреби. Це альбом з банкнотами. 7 файлів по 3 ячейки, як ми бачимо. І номінал від одного карбованця до мільйону. І його оцінили тут в 22 тисячі гривень. Ну, і він випущений був НБУ у 2001 році, як ми бачимо в інформації з цього каталогу. Я знаю, що деякі люди діставали ці купони, діставали, перекладали їх в інші альбоми, ці окремо продавалися ці папки. Ну, хтось дозбирав собі, міняв. Ну, така ціла історія. Ну, по купонам карбованця ви можете подивитися інформацію в каталогах. У Максима Загреби є окремий каталог про банкноти і приблизна їх вартість. Ну, в різних роках вона може мінятися і також від курсу залежати. Ми бачимо, ось так виглядає сам цей альбом. Трошки він так, начебто затяганий, хоча ми бачимо, що все в порядку. Тут у нас прошивка, такі красиві зроблені куточки. Національний банк України. Бачимо логотип Національного банку. З іншого боку нічого нема. Перша сторінка у нас йде привітання англійською мовою і опис про цей альбом та про гривню. Давайте перекинемо на іншу сторінку і подивимось, що саме тут написано. Ось ви можете поставити на паузу, почитати. І починається наш альбом. Це у мене такий альбом. Зараз він з 91-го року, бачимо, купончики йдуть. Ну, на жаль, це саме цей альбом, він не повний. Ось, потроху. До речі, дуже цікаві були браки з цих банкнот, коли один бік був надрукований, інший не був. І взагалі ці банкноти взяли на себе такий інфляційний удар після зміни валюти в Україні. Хтось, може, пам'ятає, що як вони ходили, до речі, доволі дорога банкнотка 25. Ось у нас, бачите, які ціни на цю банкноту. І, звичайно, дуже важлива якість банкноти. Хто збирає саме бони, знає, куточки треба перевіряти, щоб не було ніяких таких моментів. Ось. І що вам можу сказати, що ну, тема банкнот не зовсім моя. Я там не збираю, у мене тільки сучасні українські є. Оці бони, ну, так втрапилось, що вони в мене є. Я на щось помінявся колись на зльоті колекціонерів в Харкові. Але, бачите, тут немає. У нас тут 50, далі у нас сотка ось така. Її, так, на жаль, у мене немає. 200 карбованців також. Та 500. Бачимо, ціни тут доволі серйозні вказані. І 1000, бачимо, що також 1000 немає. Далі у нас йде 10 тисяч. Ось така. Вони, ну, хто збирає банкноти, більше знає, можуть мене не виправити. Є декілька форматів тут номерів. Ось такі дробні, цілісні, плюс якісь банкноти, які замінялися. Ну, я думаю, це окремий напрямок взагалі колекціонування з форматом номерів. Бачите, навіть в різних роках ці банкноти у нас бували з 93-го, бачите, по 95-й. Ось, 95-й, ну, трошки дешевше, ніж, бачите, тут саме 95-го року у нас банкноти. Ось, це у нас 10 тисяч. Навіть, так, 10-20 тисяч у нас. Давайте подивимось, скільки ж вони можуть коштувати. Ось вони. Ось 20 тисяч. А це п'ятірка у нас, ми її пропустили. Ось 10-20, 50, 94-го року. А цікаво, знаєте, побачити історію. Це всі-всі-всі оригінальні банкнотки. Вони, якщо можна подивитися на просвіт, вони тут з такими тризубцями, навіть іншим таким форматом. І саме дорога банкнота тут в колекції, мабуть, це ось цей мільйон. Мільйон, бачите,
Гарно він виглядає, в гарному стані, 95-го року. Також є варіанти, зараз вам покажу, якщо тут у нас відкриється. Ось наш мільйон. Бачите, і ціни на нього, і зразок були 500 тисяч. Ну, думаю, докомплектувати цей альбом треба. Треба, і ось він буде вартувати, ну, доволі серйозні гроші. Взагалі, хто пам'ятає, ще ось такі були відрізні купони. Пам'ятаєте? Якщо пам'ятаєте, напишіть в коментарях, як вам. Ось, ну що, ось такий альбомчик у мене. Є, як думаєте, його доукомплектовувати чи просто продати, і хтось новий буде укомплектувати, хто любить банкноти, бо моя тема саме більш монети України, не банкноти. Напишіть свою думку в коментарях, чи вартує він стільки, на вашу думку. І взагалі, які колекції ви збираєте? Дуже цікаво, чим ви зараз займаєтесь, як себе відволікаєте від ситуації, яка навколо. Бо все ж таки важливо підтримувати свій настрій, свій стан, щоб продовжувати працювати, продовжувати донатити, допомагати ЗСУ фінансово. Я сподіваюся, всі з вас це роблять. Я також стараюсь підтримувати, відправляти кожен тиждень якісь гроші. Батична команда спецпідрозділу звертається вам до допомоги. Ця автівка працює для вивезення поранених у полі. Вона вже купувала багато батьків. Але зараз ти самої пробігла допомоги. В неї вийшов влагу вузол щеплення. Ми звертаємося до вас за допомогою. Кожна гривня буде у нагоді. І ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви задонатите нам на ремонт цієї автівки. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім, хто прийняв участь у моєму зборі на військове взуття. Ми хлопцям відправили. Якщо будуть ще запити, ще зробимо такий збір. Так що дуже дякую, що підтримуєте мене, підтримуєте ЗСУ. І продовжуйте колекціонувати те, що вас надихає. Всім гарного настрою. Слава Україні, друзі! Бувайте!